9 виставок художніх робіт, виконаних руками дітей з особливими потребами, могли оглянути гості фестивалю. Серед них вишиванки, ляльки-мотанки, роботи з бісеру та багато інших яскравих виробів. Свої роботи представила на виставці учениця Чортківського комунального центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Дорога в життя» Катерина Максимович. Ми з цим центром виготовляємо класні руками. Я дуже сильно люблю робити, мені дуже сильно подобається. І мені здається, що в мене досить гарно виходить. Фестиваль для дітей з особливими потребами «Повір у себе» проводиться в області з 1994 року. Більше 17 тисяч дітей взяли в ньому участь. Цьогоріч свої таланти демонстрували 80 дітей з особливими потребами. Виступала сьогодні і співала пісню «Україна ненько». Я можу різні, які мені задано, я її заспіваю. Фестиваль «Повір у себе» допомагає дітям з особливими потребами повірити у власні можливості, кажуть організатори. Справа в тому, що в нас діти є з різними нозологіями, і з церебральним паралічем, і є даунятка, і є олігофрени, є багато різних таких дітей, які потребують якраз розвитку дрібної моторики. І якраз оці роботи, вони дозволяють їм, звичайно, розробляти пальчики і потім готувати дитину до письма, до життя в суспільстві. Дітей не треба відрізняти, які виховуються і навчаються в загальних школах, загальноосвітніх чи в спеціалізованих. Це всі є діти, але, можливо, потребують тої чи іншої більшої уваги від нас, зі сторони старших, дорослих. Як подарунок на дітей учасників фестивалю чекали яскраве святкове шоу та виставка-мюзикл. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.